Продовжуємо. Урочисто клянусь, Гладіамус, гімн студентства, сьогодні вперше пролунав для першокурсників у двох запорізьких вишах – Державних медичному та Національно-технічному університетах. Присягу, посвяту та перші хвилини студентського життя пережили разом із новоспеченими студентами і наші кореспонденти. Для Поліни Юрченко, як і для сотень її ровесників, сьогодні особливий день. Дівчина вступає до вищого навчального закладу та приймає присягу студента медичного університету. Ділиться, вся важкість студентського життя не захмарить її дитячої мрії, яка тепер на відстані тільки 6 років. Увы, у меня никого из семьи врачей нет, у меня все там или политики, или строители, вот, и поэтому очень хочется начать какую-то свою великую династию врачебную. С 3 лет я мечтаю стать именно врачом, пластический хирург, вообще как голубая мечта. Делать красивее, дарить счастье, дарить улыбки и делать так, чтобы люди любили себя как можно больше. На самом деле у меня очень странная мечта, я хочу стать судмедэкспертом. Это как бы профессия более полиции, но она идет именно через медицину, і медицина там грає дуже велику роль. Гіркою пігулкою свята стала хіба що згадка про відсутність цьогоріч цільового набору абітурієнтів із сільської місцевості, що позбавило чимало перспективної молоді можливості реалізувати свій потенціал у вищій школі. Сільські абітурієнти лишились можливості стати студентами не тільки медуніверситету, але й інших вузів. Ми будемо настоювати, щоб міністерство повернуло цільовий набор для сільської місцевості. Потому что не все могут платить большие деньги, обучаться на контракте.